ну, зараз йдемо подивимося. Казали, що якщо ти стаєш на цей місце, він типа як провалюється. Ну, насправді ні, тому що тут отака от штука. От так. Ну, типа, тут не може ніяк провалитись. Тут капец. Тут, видите, типа тут вот є скло, на яке я боюсь вставати, але я та стану. А от тут воно розбите. Так, от це стекляно. Я вже набралася смілості, можу собі спокійно, ну, трошки боюся, але прикольний. Я думала, що, знаєте, є таке відео, де ти прям стаєш на такий прям стікляний, що тут і перила, і земля, все в стеклі. Ти на нього ступаєш, і він такого типу тріщить. І я думала, що це такий він, а він насправді просто міст з якимись такими маленькими уривками.